Всім привіт! З вами Яна Чорней і ви на каналі «Вироби своїми руками». Сьогодні у мене огляд матеріалів для рукоділля від магазинчику «Канзаші». Це були спільні покупки. Про наявність матеріалу запитуйте у продавця. Посилання я залишу в описі під цим відео. І замовила собі резинки «Калуш» в білому та ось таких пастельних кольорах. Діаметр 4 см. Також замовила клей B7000 в ось такому маленькому зручному форматі. Спитаєте, нащо ж мені його скільки? Не знаю, так щоб було про запас. Також замовила лоточки-трикутники для бісеру, стразів або ж для іншого дрібного матеріалу. Ось такі чудові стразові серединки-корони. Ось такі стразові камінці пришивні для брошки колосок. Це вже були спільні покупки Китай. Так само, як і ось такий чудовий стразовий ланцюжок. Цей стразовий ланцюжок мені сподобався тим, що він цілком жовтий та цілком синій. Тобто оправа у них відповідає їхньому кольору. Це дуже гарно буде виглядати у виробах. Також мені дуже сподобались ось такі пришивні квіти. Такі квіти будуть гарно виглядати і в бантиках, і в виробах із бусин. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікаво, як буду використовувати їх я. Посилці мене також чекав ось такий приємний сюрприз-подаруночок. Щиро дякую, Юлічка, ніколи не обділюй своїх покупців приємним сюрпризом. У мене ось такі заготовки до заколок клік-клак та патчі сердечка. І моя любов з першого погляду – це ось така сатинова двостороння стрічка. На фото вона виглядала, звісно, не так, як виглядає в житті. Я вам рекомендую замовити собі таку стрічку і зробити з неї бантики. Вона просто неймовірна. Камера, звісно ж, не передасть всю її красу, але якщо ви нею користувалися, то ви мене зрозумієте. У мене в замовленні ширина стрічки 2,5 см та 4 см. Ось таке у мене було замовлення. Якщо сподобалася розпаковка, ставте пальчики вгору та підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!